Сьогодні 19 червня. Температура сягає майже 30 градусів. І це в тіньку. Страшно душно. Отже, сьогодні хочу розповісти наступне. Моя рана ось так виглядає. Отже, ще так собі, не дуже. Голосу, як бачите, не маю. Роблю всі ті вправи, що я вам знімала на каналі. Значить, сьогодні з Петром поїхали в лікарню. Ту, де мене оперували. Підійшли до того професора, який мене оперував. І запиталися в нього, як проходила операція. Він сказав, що коли вони, власне, забирали ту аденому, то нерва взагалі не бачили. Тобто вони не могли до нього доторкнутися. Хіба що, коли брали, розширяли рану розширювачами, і разом з тканинами потягнули той нерв. Але він сказав, що обірвати його зовсім вони не могли. І що до півроку має вернутися голос. Про моніторинг запиталися. Він спочатку задумався, а потім каже, що нейромоніторинг був. Але ми пішли в лікарняну реєстрацію, не реєстрацію, а секретаріат лікарняний, загальний. І попросили, щоб нам зробили ксерокопію історії хвороби, щоб ми подивилися, що це було за лікування, протокол операції і так далі. Я не можу сказати, що я відчуваю якісь покращення, що я можу спокійно більше розмовляти. Мені треба набирати багато повітря, отако, зупинятися, тому що я не можу довго розмовляти. Мені не вистачає, знаєте, так як людина може довго говорити, одне речення до кінця. Я можу набрати повітря, тому що коли голосові зв'язки не змикаються, то повітря виходить, і не встигаю сказати речення до кінця. На сьогоднішній день яке моє лікування? Я далі продовжую приймати кальцій. Думаю, що ще тиждень я поприймаю і перестану. Потім здам за тиждень аналізи і подивлюся, чи без кальцію у мене нормальний кальцій. Потім також здам пару гормонів. Крім кальцію, я практично нічого не п'ю. П'ю тільки ті таблетки, що мені капсулки такі призначив китайський лікар. Я тут на каналі маю то відео. Кого цікавить, я там лінк на відео в кінці побачите. Він, в принципі, є в плейлисті мої хвороби, можете подивитися. Відео називається «Китайська медицина». Це не реклама, це просто я говорю, що я приймала. І що за допомогою тих ліків за 2 місяці у мене парадогормон зменшився на 115 одиниць. Отже, приймаю кальцій, приймаю ті по 2 капсули на ніч, щоб добре спати. Стосовно моєї меніоми. Ага, і ще мажу сам шов, мажу такою мазю з цибулею, щоб розсмоктувався сам шов. На рахунок гемангіоми. Можу сказати, що коли я ходжу в день, я нічого майже не чую. Єдине, коли я багато говорю, то, напевно, починається гіпервентиляція мозга. І, можливо, збільшується внутрішньочерепний тиск. Я починаю відчувати шум в ухах. Більше в лівому. Шум такий є. Шум судин, тобто я чую, як пульс б'ється. Крім того, починається, я вже неодноразово в цих своїх відео розповідала, починаю відчувати такий дзвін, такі якби цикади свиніли. І коли лягаю спати, це саме гірше. Тоді починається в мене підсилюватись ті шуми. От зараз я говорю, я вже відчуваю
біль зліва, отут, в цьому місці, трошки починає пекти. І так якби спазмуюча біль така, спазмуюча. Буває так, що ця біль так хвилина дві переходить. Так, щоб довше було, то ще не було. Але коли лягаю спати, лягаю, власне, в горизонтальне положення. Не знаю, чим це пов'язано, але ці всі симптоми посилюються. Посилюється тут біль. Я не можу довго заснути. Петро недавно ходив на чергування, то я взагалі цілу ніч не спала. Я заснула пів сьомої, поспала дві години і взагалі не могла спати. Ось такий в мене зараз стан. І тут просто спазмуюча біль. Спазмуюча. Коли десь йду далеко або багато розмовляю, починається ще пекуча біль. Ось. Ну і більш таких симптомів немає, тільки оце от цикади, шум судин такий, тух-тух-тух-тух в ухах, в цьому, більше в лівому вусі. Буває, коли лягаю на праве вухо, теж буває деколи, але менше. І оці болі пекучі і такі спазмуючі. Я ніякі ліки на то не приймаю. Задзвонив на хірург, сказав, що через 3 тижні приблизно встановить мені дату операції. Перед самою операцією, звичайно, я буду все знімати. Ну і наразі більше такої інформації нема. Єдине ще, коли ми були в Лора 2 тижні тому, то Лор сказала, щоб через до неї прийти через 2 тижні. Вона сказала, якщо не потрапити до фоніатра, то приходь за 2 тижні. Ну, ми записалися до фоніатра на НФЗ. І нам дали на 16 жовтня. То таке, термінове. Я собі уявляю, яка черга, коли є не термінове. Але, як ви знаєте з моїх попередніх відео, ми були в приватному фоніатру. Що я вам скажу, що той фоніатр мені фактично нічого не порадив, крім того, щоб дути в пляшку з водою. Я думала, що він зараз сяде, буде мені показувати якісь вправи, буде зі мною це робити, дивитися, чи я правильно це роблю. Нічого такого не було взагалі. Він просто сказав про ту пляшку, що я вам показувала в попередньому відео. І на тому моя консультація закінчилася. Ну, звичайно, він подивився в горло зеркалом, сказав, що дійсно не працює та голосова зв'язка ліва, що вона стоїть. І все. Фактично, що би ми його не питали, він мені ніякої інформації не дав. Ну добре, що хоча б безплатно, так як ми лікарі, не взяв з нас гроші, бо я фактично від нього не отримала жодної інформації. Жодних ліків він не призначив. І крім тої пляшки, нічого більше, ніяких вправ не показав. Оскільки я знаю, що так чула з відео, люди розповідали, що якщо ходили до наших фоніатрів, то вони призначували їм якийсь час і казали, які вправи робити і так далі. Отже, це все, що я хотіла сказати, більше не можу говорити, бо починається гіпервентиляція в мозках. Всім бувало.